Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу ATV об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 грудня. Сьогодні у випуску. Подарунок від президента. Новим губернатором Сумщини став Ігор Яговдик. У Сумах вогнями запалала головна ялинка області. Свято Миколая Чудотворця, аби порадувати малечу, на чарівників перетворилися бізнесмени, посадовці і військові. У День Святого Миколая президент України підписав указ про призначення нового губернатора Сумщини. Ним став Ігор Яговдик, який до цього займав посаду заступника голови держадміністрації. 44-річний Ігор Яговдик – уродженець Макіївки Донецької області. Має 3 вищі освіти – гірничний інженер, магістр права та інженер-економіст. Заслужений економіст України. Працював на виробничому об'єднанні «Макіїввугілля», першим заступником КРУ в Автономній Республіці Крим, заступником міністра економіки, першим заступником міністра економічного розвитку і торгівлі АРК. У 2010-му отримав подяку президента України. З минулого року обіймав посаду заступника губернатора Сумщини. Сьогодні був призначений очільником Сумської держадміністрації замість Юрія Чмиря, котрий став заступником глави адміністрації президента. Головна ялинка області запалала вогнями у Сумах. На площі Незалежності малечу вітав Дід Мороз, запомічників взяв очільників міста та регіону. Відкриття ялинки співпало з Днем Миколая Чудотворця. Чим не нагода повірити в дива. Ми вступили в Євросоюз, просто дуже хочу. Сашко зранку вже отримав подарунок від батьків. Тепер прийшов за позитивними емоціями. Миколай, він робив всім добро. І тепер люди теж роблять друг другу добро в честь Святого Миколая. Ну і дарять всякі вкусні речі. Тебе подарили? Да. Що? Мама з папою подарили шоколадок. Мені хочеться побачити, ну як зажгуть ялинку. Дуже цікаво. На сумчан чекав сюрприз. На свято завітали одразу декілька чарівників. Виявляється, всі вони – випускники школи Діда Мороза. Відтак городяни загадують більше бажань. Новогодні сказки. Подарунків, щастя. Робот, котоє капульки. Новий рік я хочу конструктор Лего Чима. Привітати жителів Сумщини зі святами завітали і перші особи міста й області. При наличі хорошої погоди постараємося зробити площу Незалежності хорошою, святковою, для того, чтобы дети могли здесь отдыхать. Сегодня на площади самый настоящий Сумской Майдан. И я хочу пожелать нашему Сумскому Майдану хорошего настроения и взрослым, и детям. Мы все робимо для того, щоб наші діти росли, відчували піклування дорослих. Я переконаний, що ми гідна нація, гідний народ, вміємо і святкувати, і працювати. Новорічний настрій запанував усюди. Символ свят ялинка нарешті засяяла на головній площі Сум. Один, два, три, ялинонька, гори! Ярослава Тюбка, В'ячеслав Кобиляков, ATV. Святий Миколай через соціальні служби області вручив подарунки дітям-сиротам. Це іграшки, спортивне знаряддя та, звичайно, солодощі. Заступник губернатора Сумщини зазначає, сьогодні про дітей турбується не лише держава, але й благодійники, яких з кожним роком стає все більше. В обласному центрі живе прийомна родина Качерженків – мама, тата та 6 дітей. 4 з них прийомні. Сьогодні представники Святого Миколая завітали до малечі з подарунками. 8-річна Валерія зустрічає гостей віршем. Коцик, хвістовин, цукерку гарно їсть. Він на задні лапки стане, дуже високо дістане. З'їм одну цукерку сам, другу цукерку віддам. Голова родини переконує, чим більше дітей, тим більше щастя. Іноді, зізнається, виникають фінансові труднощі, але державна підтримка дозволяє їх долати. Троє синів і троє дочок. Ми живемо, я скажу, навіть дуже дружно, аж не віриться. Текущі питання вирішуємо всі. Служби, що допомагають, стабільно, все нормально. В обласній владі переконані, під час новорічних свят жодна дитина не має залишитися без подарунку. Особливо це стосується дітей-сиріт. Тому соціальні служби та благодійники роблять усе, щоб подарувати малечі святковий настрій. Всі 140 прийомних сімей і 23 дитячих дому сімейного типу. На сьогоднішній момент вже всі поздравлені, ко всім прийшов Святий Миколай і всіх дітей із числа сирот. Всі вже поздравлені і всі з подарками.
От ми в цьому році проводимо в області 163 от таких масштабних заходи по підтримці дітей, по привітанню їх з новорічними, різдвяними святами. І до цього долучаються уже не сотні, а тисячі благодійників. Кожна успішна людина, яка відбулася в цьому житті, вважає за добру традицію в День Святого Миколая прийти і привітати тих дітей, яким сьогодні край потрібна допомога. Сьогодні подарунки отримали не тільки діти-сироти, але й понад 3 тисячі дітей Сумщини, які опинилися у складних життєвих обставинах. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Свою порцію подарунків отримали і вихованці дитячого будинку імені Супруна, що просили у Святого Миколая до свята те і знайшли у себе під подушкою. Кому дісталися ролики, кому санчата, а кому набір юного художника. Цілий рік вони чекали свята, і ось сьогодні у найчарівнішу для кожної дитини ніч отримали омріяні подарунки. Носки, перчатки під подушку положив, а сьогодні на святі він подарував наушники. Мені сьогодні Святий Миколай під подушку положив розмальовку і перчатки, а на святі він мені подарував ручний набір. А мені під кроватю були носки і розфарбовка. А в роздівалці там були подарунки. Святковий настрій у 30 вихованців дитячого будинку тримається цілий день. Чи не кожної години громадські організації, меценати, просто небайдужі сумчани приносили дітям солодощі, іграшки та речі. Вдячні діти виконували для гостей пісні. Ці діти, говорить директор дитячого будинку Любов Рудика, заслужили на подарунки. Саме вони зі сцен сумських театрів радували сумчан виставою «Олівер Твіст», а ще брали участь у низці мистецьких заходів всеукраїнського та міжнародного масштабу. Діти наші дуже 100% зайняті позашкільною освітою. І як на базі нашого навчального закладу, так і на базі інших навчальних позашкільних закладів, які є у нашому місті. На базі нашого закладу працює театральна лабораторія «Брасіка». 2013 рік для нашого закладу, я вважаю, що був дуже успішним, це вам і діти про це скажуть. Успішний в чому? Перш за все, що гарні успіхи навчання в школі. От жодної дитини, яка б навчалася на початковому рівні, у нас немає. А ще вихованці дитячого будинку працюють у власних цирковій та кулінарній студіях, займаються у спортивних секціях міста. Відтак бажані подарунки від Святого Миколая – результат їх річних досягнень. Анатолій Кравченко, В'ячеслав Кобиляков, АТВ. Допомагати дітям вірити в дива і самим бути трохи чарівниками – це переконаний прокурор Сумщини Руслан Білокінь під силу кожному дорослому. Головне – жити з любов'ю в серці та мати бажання зробити когось щасливішим. За таким принципом працівники обласної прокуратури вже декілька років опікуються маленькими пацієнтами обласної лікарні. В День Святого Миколая у гематологічному відділенні очільника наглядового відомства зустрічають як давнього друга. И дети, и батьки, и персонал. Мы уже знаем, да, что с посещением нашего отделения прокуратуры появляются подарки. Дети рады, дети ждут. Побутова техніка, кошти на придбання обладнання, необхідного для лікування онкохворих дітей, а в святковий день – традиційні солодощі. Та найважливішим подарунком від прокуратури головний лікар Анна Богданова вважає створену за їх допомогою післяопераційну палату для дітей, що стали жертвами дорожньо-транспортних пригод. Ми загружали цими дітьми відділення реанімації 6-го етажа. Це лишній ризик виникнення внутрібольничної інфекції. Ми розрубили цей можливий епідемічний путь. І тепер у нас післяопераційні діти ніяким образом не пересікаються з інфекційними. 17-річна Олена Микитченко в лікарняній палаті після ДТП прожила майже півроку. Дівчинка говорить, одужувати допомагали і стіни. І уютні. Ну, раніше була звична палата, звична койка, сіра палата така. А так веселіше як-то. Вщент розтрощена рука Олени тепер повністю відновила рухливі функції. Це, переконують гості, найважливіший подарунок. Основний подарунок – це здоров'я. Саме Святий Миколай дає ж здоров'я людям, тому я бажаю вам виздоровіти, ніколи не хворіти в житті. Вихованці обласного будинку дитини з задоволенням читають гостям вірші, а найменші з цікавістю приймають дарунок іграшки. За рік, говорить головний лікар закладу, майже 30 дітей були всиновлені. Інші поки чекають на нові родини і радіють гостям. Днями і Катрусю заберуть нові батьки. Це, говорить Руслан Білокінь, диво. І зазвичай дива трапляються там, де в них вірять. Якщо ми віримо в Бога, якщо ми віримо в Святого Миколая, ми віримо і в Новий рік, в нові сподівання, в нове життя, в щасливе наше майбутнє. А чому не диво бачити посмішки на обличчях дітей, навіть за такої маленької радощі, яку ми можемо їм надати?
Звичайно, тоді хочеться після цього і жити, і творити, і працювати, і творити ще самі дива. Окрім іграшок, правоохоронці дарують будинку дитини медичне обладнання. Наступного року, говорить очільник прокуратури, обласна лікарня за підтримки відомства матиме нове відремонтоване відділення нейрохірургії. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. З користю провести дозвілля та отримати масу позитивних емоцій. Вихованці Штепівської школи-інтернату цієї зими точно не сумуватимуть. Усе завдяки енергетикам. До Дня Святого Миколая Сумиобленерго подарувало дітлахам новенькі санчата. Як можна весело відпочивати взимку, ці дітлахи вже знають. Минулого року їм подарували лижі, завдяки яким хлопці займають призові місця на змаганнях. Цього року дітям вручають ще один атрибут зимових свят. Без них дитинство не було б таким яскравим і незабутнім. Малеча поспішає скоріше випробувати подарунки. Чкурнути чим дуж далі, коли вітер свистить у вуха. Що може бути краще за прогулянку на санчатах? Від такої подорожі дітлахи у захваті. Ми як малих катали, вони кричали, каже, ура. Взагалі, спасибо нашим шефам, що вони подарили нам такі чудові санки, чудові лижі. Дуже приємно, звісно, вручати подарки, особливо дітям. І такий прекрасний праздник, як День Святого Миколая. Я дуже радий, що сьогодні присутствую на цьому мероприятті, видя радість в очах дітей, що вони побачили санки, побачили лижі. Сьогодні у Штепівській школі-інтернат виховується 101 дитина. Допомагати закладу колектив «Сумиобленерго» розпочав ще у 2010-му. Увесь цей час енергетики відвідують своїх підопічних та привозять необхідні у побуті речі. Оскільки заклад має профільну орієнтацію, хлопчики працюють із деревом, їм подарували спеціальні верстати. На прохання тих, хто любить співати, придбали телевізор та радіомікрофони. Усе, аби малеча могла повноцінно розвиватися. Працює сьогодні, і діти добре займаються, комп'ютерний клас. Ми вдячні за холодильник, за електроплиту, за станки, які покращили корекційну роботу наших дітей. Своїм благодійникам вони щоразу віддячують по-дитячому щиро та зворушливо. Цього разу гостям показують справжню новорічну виставу, костюми для якої власноруч шили діти. Головний герой, звісно, Святий Миколай. Крім творчого номеру, діти приготували ще один подарунок. Від нашої Штепівської школи за вашу турботу, ласку. Це подарунок, виготовлений власними руками. Дякую, я передам нашим керівникам, і воно буде зберігатися в нас. Наступного разу енергетики знову подарують дітлахам щось корисне і розвиваюче. Бо переконані, дитячі мрії мають обов'язково здійснюватися. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Не лише традиційна линка, а ще й ковзанка. Такий подарунок до новорічно-різдвяних свят зробив сумчанам торгівельний центр Київ. В день відкриття на благодійний ранок тут зібрали дітей з багатодітних родин обласного центру та Сумського району. Відкритий майданчик універмагу «Київ» зазвичай людяне місце влітку. Проте, запевняють адміністратори, не пустуватиме і в холодну пору року. Тут розташувалися новорічна ялинка та ковзанка. З тих пор, як ми построїли здесь эту площадку, каждый год она у меня в голове витала, но каждый раз погодные условия как-то сдерживали. В этом году мы решили рискнуть и залили каток. Я так думаю, что начало, несмотря на то, что погода плюсовая, каток все-таки удался, коньки мы закупили, обогрев, раздевалка есть, пункт выдачи коньков, все у нас здесь организовано. Відкрили комплекс зимових розваг в День Святого Миколая. Показові виступи фігуристів спортшколи «Чемпіон», конкурси, розваги і подарунки в цей день для дітей з багатодітних родин. Я вважаю, що це дуже замечательно, і побільше потрібно для діток створювати різних праздників. А якщо це благотворительне, дуже велике спасибо тим людям, які цим займаються. Дуже приємно, і ми довольні, що не забувають о дітях, тим більше в такий праздник, коли діти ждуть цього праздника. І побачили, як дітки катаються, і як радуються, Дід Мороз пригласив. Будемо приходити в універмаг Київ, тут така площадка чудесна, ёлка красива. Найбільше задоволені юні сумчани. На канікулах сумувати не доведеться. Я очень люблю кататься на коньках, особенно зимой. Классно, что открыли этот каток в центре города. Впродовж зимових канікул на майданчику торгівельного центру Київ проходитимуть і святкові ранки. Щоденно чергуватиме Дід Мороз. Тож за подарунками та здійсненням бажань саме сюди. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. 27-й реактивний полк привітав своїх підшефних, вихованців дитячого будинку імені Супруна із Днем Святого Миколая. Від військових діти отримали розвиваючі іграшки та солодкі подарунки. Ти капітан команди? Я. Ось. Футболь. Ти капітан команди? Так. Держи, персонально.
Поздравляю. Для всіх же. З праздником. Ну, да. Щасливі володарі м'яча готові підкорювати нові футбольні вершини. Щороку ця малеча із нетерпінням чекає свят. І справа не лише у подарунках. Із військовими завжди весело. Цього разу для вихованців дитячого будинку шефи проводять лікбез. Вчать правильно користуватися зброєю. Щоправда, поки що іграшковою. Заряджаючий механізм, рукоятка, курок. Курок для чого? Правильно, як зарядили пульку. Віталік не в змозі відірватися від справжнього чуда техніки. З усіх подарунків він обрав танк на радіокерування. Він крутий, він може відкривати люк, він там стріляє, каже, файл. Більш азартним хлопчакам до вподоби настільний футбол. У дівчат свої жіночі турботи. Треба вирішити, у що вбрати нову ляльку. Це платье весільне. Це платье, щоб ходити в гості. Саме нарядне. Окрім розваг, неодмінний атрибут свята – солодкий стіл. Дарувати малечі радість для військових – добра традиція. Вихованцями дитячого будинку 27-й реактивний полк опікується вже 5 років. Я знаю, що вони нас завжди чекають. Тому ми з великою радістю і відкритою душею сюди прибуваємо для того, щоб їх поздоровити і прийняти участь в цьому святі. Про те, що задоволені діти, говорили їхні очі, бо вони світилися радістю. Взагалі діти всі тягнуться завжди до військових, бо це як символ мужності, сміливості. Після таких зустрічей, говорить директор дитячого будинку, з обличчя підопічних ще довго не сходить посмішка. А головне, діти бачать гідний приклад для наслідування. Анна Світлична, Володимир Спасьонов, АТВ. У День Святого Миколая дитячий розважальний центр «Місто розваг» традиційно зібрав разом своїх друзів. Частування, розважальна програма, Дід Мороз, Снігуренька і обов'язково подарунки. Як водиться, святкову зустріч почали з молитви. Священник Спасо-Преображенського собору отець Георгій благословив малечу на добро. Переконуючи, всі бажання справдяться, варто лише вірити. Не випадково, що чудотворець Миколай є уособленням любові і милосердя. Вони в черговий раз малечі з дитячого будинку зі спеціалізованих садків гематологічного відділення обласної лікарні. Від останньої зустрічі змінилося хіба що вбрання дитячо-розважального центру «Місто розваг». Все віщує про початок різдвяно-новорічних свят, який відкриває День Святого Миколая. Відтак зустріч за традицією починається з молитви. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Малеча старанно загадує бажання і просить чудотворця, аби здійснилося. Я вірю в Миколая. Я вірю, що він мене почує. Вони чекають Дня Святого Миколая більше, ніж Нового року. Бо тут не тільки подарунки, тут мрія, яка за допомогою Сили Небесної має обов'язково здійснитися. Шестирічний Андрійко, як і всі діти, бажав собі подарунків, але про найзаповітніше спочатку замовчує. Загадав. Що? Не розкажу. Чого? Секрет. Щоб збулося? Але за секунду все-таки зізнається. Я просив не повертатися в лікарню. Після всього пережитого їм, звісно, хочеться як-то, щоб воно йшло куди-то на задній план і не вспоминалось більше, тому що у них навіть ігри більше в лікарню, що-то таке. А тут таке от світле, що має бути в житті кожного дитина. Тим більше в такий день, коли небеса розкриваються, і великий угодник Божий Миколай чує кожного та, головне, дає можливість почути власне серце. Творіть добро. Нести людям мир, нести людям сострадание. Так нуждаемся мы всем в этом сострадании, особенно в наше время, когда сколько ожесточенных сердец. Приятно очень, что снова же мы снова и снова в этом месте у Валентины Владимировны. И очень приятно, что она действительно подражает делам святого угодника Божия Николая, в делах от милосердия, любви. Весело, гамірно і з абсолютним відчуттям щастя – це той незабутній присмак дитинства, який залишиться на все життя. Я хочу вклонитись низько-низько керівнику цього закладу. По-перше, це не вперше, що вона сюди запрошує. І взагалі, що є такі люди, займаються меценатством таким, щирим меценатством. Директорка дитячого розважального центру «Місто розваг» Валентина Маркевич говорить, немає більшого щастя, ніж бачити очі дітей, які сповнені радості. Ця малеча мала у своєму житті чимало непростих ситуацій. Іноді нестерпного болю і морального, і фізичного. Але ось він – сплеск позитиву і надія, що все буде добре. Обязательно их желания должны исполниться, потому что у нас очень много хороших людей, которые исполняют их желания.
наш фонд не может существовать один. У нас есть друзья, которые нам помогают. И, конечно же, я благодарна всем, кто откликнулся сегодня и поддержал проведение нашего мероприятия. Каждый из нас может творить чудеса. Поэтому будем молиться Богу о здравии этих детей, будем молиться Богу о том, чтобы дети, которые сегодня к нам пришли, нашли семьи. И, конечно же, исполнение всіх желаний. Дід Мороз і Снігуренька запрошують малечу у казкову подорож. Стартують із пісень, віршів і танців. Талантам відповідна нагорода. Але на те і свято подарунки отримали всі діти без виключення. Леся Мусяченко, Руслан Павлов, АТВ. 19 грудня, в День пам'яті святителя Миколая, чудотворця, архієпископ Сумський і Охтирський Євлогій очолив божественну літургію Спасо-Преображенському соборі. Православні, римокатолицькі та греко-католицькі християни шанують Миколая як великого святого. В Україні та в інших країнах світу цей святець став прообразом міфічної фігури Діда Мороза або Санта-Клауса. Вважається, що святий Миколай опікується воїнами, водіями і подорожуючими, допомагає бідним у скруті, є покровителем дітей. Саме тому свято Миколая в Україні є особливо бажаним для малечі. За традицією, в ніч з 18 на 19 грудня святий Миколай приносить дітям подарунки і кладе їх під подушку. Він щедрий, дарує подарунки дітям, великим і малим. Він дуже любить людей, особливо маленьких діточок, яким дарить подарунки. Святий Миколай, він дуже жив давно, але ми про нього згадуємо і шануємо. Сьогодні на святковій службі на честь Миколая Чудотворця у Кафедральному соборі Сум владика Євлогій звернув увагу мирян на образ святителя, що є прикладом милосердя, співчуття і миру. Після завершення літургії архієпископ зачитав віруючим звернення митрополита Київського Володимира. Довкола вирують політичні пристрасті, а церква молиться про примноження любові і викорінення ненависті та злоби за мир і спокій в країні. У час різдвяного посту владика закликав віруючих не допускати агресії і насильства, молитися та продовжувати справу святого добрими вчинками. Анастасія Клименко, Артем Лубинець, АТВ. Впродовж новорічних свят сумчан перевозитимуть два незвичні тролейбуси. До Дня Святого Миколая малюнками та власними поробками їх прикрасили вихованці художньої школи та центру позашкільної освіти. Так зробили свій внесок у святкову акцію сумських тролейбусників «Поділись дивом свята», що має на меті подарувати містянам гарний настрій та позитивні емоції. Я дуже люблю Новий рік і хочу, щоб це відчули дорослі. З таким настроєм над виготовленням прикрас два дні працювали вихованці обласного центру позашкільної освіти. Тепер ялинки, гірлянди та ліхтарики щонайменше три тижні житимуть в одному із сумських тролейбусів. З дуже великим задоволенням діти працювали з натхненням, ведуть свята, святковий настрій. Цей настрій вони хочуть подарувати всім жителям нашого міста. Ідея зробити урочистим громадський транспорт належить працівникам комунального підприємства «Електоавтотранс». Ініціатори мали на меті повернути дорослим сумчанам віру в дива, які зазвичай трапляються під Новий рік. Підтримали їх не лише юні митці, а й їх батьки. Коли зайдеш в тролейбус такий, то підніметься настроєння і взагалі, люди як-то будуть по-другому, може бути, як-то реагувати на нашу життя. А цей тролейбус поки схожий на художню майстерню. Тут творять вихованці художньої школи. Хочеться, щоб люди їхали з гарним настроєм на роботу, в школу. Для малюнків на склі навіть фарбу спеціально вибрали, щоб довше трималася. Конденсати, де холодне, тепле повітря, і виходить так, що також треба підбирати фарбу, знати цю умови, тому, звичайно, буде, можливо, важко зітерти цю фарбу. Зато поради наших сумчан. Новорічні листівки – символ наступного року. Все на вікнах тролейбусу. Естафету творчості підхопили і самі тролейбусники. Ми побачили, як наші тролейбуси украшають діти, і вирішили самі украсити. Щоб було всім радісно, весело, всі сумчани, щоб улибались. Буквально за 5 хвилин водій Інна виведе свою святкову машину на лінію. Хочеться, щоб пасажири бережно відносились тому, що зробили діти своїми руками. 15.05 і тролейбус, що курсує за маршрутом номер 1, відчиняє двері для пасажирів. Робота юних митців одразу привертає увагу. Красиво дуже зробили, замечательно. Якраз дитину йду за подарком, одразу вдохновлення произошло. Приємно і красиво. Навіть настроєння помінялось, якесь предпраздничне стало.
Ідея сумських тролейбусників створювати святковий настрій. Запевняють, це нова сумська новорічна традиція. І всі бажання, задумані в новорічних тролейбусах, неодмінно здійсняться. Перевіряйте. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Нехай у ваших серцях завжди панує любов, а диван не обходять стороною. У мене ж на цю годину все. Залишайтесь АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду вже за мить розповість моя колега Алла Черкасова.